Тимошенко звинувачують у рукоприкладстві. Загратованій опозиціонерці світить нова справа за побиття конвоїра. Її порушили у відповідь на скаргу проти жорстокості тюремників, яку у квітні оприлюднила екс-прем'єр. Тоді ув'язнена повідомляла, що троє конвоїрів увірвалися до неї у камеру, застосували фізичну силу та непритомно відвезли до лікарні. Сьогодні генпрокурор Ренат Кузьмін жертвами конфлікту назвав працівників колонії і стверджує, що це Тимошенко побила тюремників. Родичі ув'язненої усі обвинувачення уже назвали фальшивими. Когда, наверное, она защищала себя, вот такой, наверное, факт имел место. Но как можно поверить то, что такая маленькая женщина, которая любое движение такое резкое вызывает боль, может напасть на охранника, который в три раза больше нее.